Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою, проте повністю контролюється Збройними силами України. Всі наші частини діють злагоджено та мужньо. Ворог продовжує нести втрати у живій силі та техніці. За інформацією оперативного командування «Південь», двічі наша штурмова авіація відпрацювала по опорному пункту і осередку живої сили, озброєння та техніки ворога в Береславському районі. Біля населеного пункту «Червоний маяк» у Береславському районі зусиллями наших військових 49-та ворожа армія лишилася без свого пункту управління. Вишенці, це біля Давидового Броду, уражена командно-спостережний пункт батальйона тактичної групи 76-ї десантно-штурмової дивізії ворога. Це все наш напрямок. Окупанти продовжують терор мирних громад та населення. Сьогодні вночі Орда додала ще одну сторінку до списку своїх кривавих злочинів. Знову масованого удару окупантів зазнав Нікопольський район. По ньому орки випустили 120 реактивних снарядів із РСЗВ БМ-21 «Град». У Нікополі загинуло троє людей, 7 поранено, серед них 13-річна дівчинка. Троє поранених у стані середньої тяжкості, перебувають у лікарні. У місті пошкоджено 40 багатоповерхівок та 2 приватних будинки. 5 квартир повністю зруйновано. Також під удар орків потрапили 3 школи, будинок дитячої та юнацької творчості, 2 магазини, гаражі та машини містян. У селі Придніпровське, це теж Нікопольський район, пошкоджено 14 приватних будинків, пошкоджено амбулаторію, торгівельний центр, стадіон, лінію електропередач. Тобто скрізь ворог завдає ударів по мирних об'єктах. У Криворізькому районі вночі ворог обстріляв із РСЗВ «Ураган» Зеленодольську громаду, а ввечері її прикордонні території. Пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. Слава Богу, без втрат. Триває розмінування території Криворізького району. Сьогодні поруч із селом Велика Костромка знешкоджено відразу 28 касетних боєприпасів від «Торнадо С». У самому Кривому Розі ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Комунальники проводять мирні роботи, триває підготовка міста до зими, проводяться роботи на мережах і в котельнях. Також ви бачите, що роботи йдуть по покосу трави. Зараз сезон алергенних рослин, і це дуже важливо для багатьох городян. Тому прохання до підприємців навколо своїх об'єктів. Також виконуйте відповідні роботи. Це ваша відповідальність за законом. І на завершення. Хочу ще раз сказати про інформаційну безпеку, і, якщо можна так сказати, інформаційну гігієну навіть. В соціальних мережах. Ніяких переміщень військових, ніяких місць розташування техніки і так далі. Ні в постах, ні в обговореннях бути не повинно. У ворога створені цілі підрозділи, які моніторять таку інформацію. І друге. Не сійте паніку у соціальних мережах повідомленнями, що хтось десь щось чув, десь щось бахнуло і так далі. Як я вже казав, про вибухи на кар'єрах заздалегідь виходить вся інформація в каналі «Сирена Кривий Ріг офіційний». А про грозу можна переглянути на будь-якому метеосайті. До речі, ліквідацію наслідків дуже сильного шквального вітру з грозою, який надвечір пронісся містом, уже займаються комунальні служби. Я розумію, що час тривожний. Але якщо буде щось дійсно серйозне, то інформація з'явиться в офіційних джерелах. Бережіть свої нерви. Але про сигнали про повітряну тривогу обов'язково переходьте в укриття. Дякую всім криворіжцям, які разом з нами ось уже шостий місяць працюють над зміцненням оборони міста. Допомагають нашим військовим, допомагають переселенцям, забезпечують роботу інфраструктури міста та підприємств. Зберігаємо спокій
витримку, віримо в наші Збройні Сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!